перебриці, а ряженці то які? А на полісі ще кажуть цигани. Ой, зустрічаємо, і тут вже буде у нас. Yeah.
є, сам бачив. Я пішов овса, ячменю і гриви жменю. А де ж ти гриви з тих овсів? А то з вами розгуємося і з козою розцілуємося. Наш Господь, Матерь, Сын, Дух Святий, воссели на Марію.
Хай готувати, будемо вказати. Прийшли ще ті пепі, а по свісту ви на столі. Ти хотів мене обувати,
від родини до родини, від сім'ї до сім'ї, від кутка в куток. Ходять ряженці, перебирці, колядують, щедрують, і хлопці залицяються до дівчат, правда, Василю? Правда, правда, Миланю, і просяться щедрувати. До нашої хати зустрічайте. Щедруйте. Чи вдома вдома, господи, дома, щедрий, добрий, святий вечір, щедрий, добрий, святий вечір.
Суди Боже старий рік провести з миром, добром і у доброму здоров'ї майбутнього року діждати. Сійся, родися, вшитой пшениця, всяка пашниця, щоб родило в землі, щоб хліб був на столі, і на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб не знали вже розлуки, ваші діти, ваші внуки. Дай же Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас. Сіє житничко старбинки, сіє зернята, зернята, хай добро проміниться кожна хата. Як моя торбинка спорожніє, то навколо радістю світ повніє. Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком буду зати, щось побаю відчувати, щоб не було вас сварки в хаті і бійку в загаті. Діти, щоб були здорові, їсти кашу всі готові, щоб була вам з них потіха, а нам грошей хоч співбіга. Сію, сію, посиваю, щастий радості бажаю. Сію, сію, житла, щоб у радості жити. Сію, сію, щастя, щоб була доля причасна. Сію, сію, прошу, щоб вам добре жилося. Сію засіваю, на всі чотири боки, всім радості бажаю. На довгі, довгі роки! Сію вам пшениці, щоб завжди на столі була паляниця! Сію вам фасолю, щоб добре була вже до вас ваша доля! Ah!
На нашій подвір'ї три дерева росло. Три брати садили, три брати зрубали. Три брати зрубали, церкву збудували. Церкву збудували з трьома пополами і з трьома престолами. На першім престолі Божество Христове. На другім престолі Святий Василь. На третім престолі Святе Богохреща. Ой, Якунцю, послухайте, Юра, називали на молині і хрещення Господнє це свято, і водохреща, водохреще, водохрещі, та й Йордан. Там на річці, на Йордані, там Господь Христос хрестився. З рук Хрестителя Івана у святій водичці вмився. Просимо вас! Просимо, просимо! Ciao!
кордон. Відчуймо святість сім'єство. Хвалімо з Богу і Україні. Просимо на загальний кордон. Я хочу подякувати організаторам цього дійства, насамперед Ірині Станіславовні Хмілевській, заслуженій мистецтва України, яка підготувала і професійно обробила все це, цей діамант, який створений нашими, обробила цей діамант, який створений українським народом, і подарований нам у вигляді у виконанні цих чудових людей, які сьогодні на сцені. Я хочу подякувати також
Пасюк Софії, яка сьогодні приготувала це оформлення, яке мені здається дуже вдало підібне. Хочу подякувати також колективу навчального матеріального центру культури Волині, який на чолі з її директором Любов Рушнову, яка теж докладала дуже на серце і всі свої організаційні цінності, щоб все так відбувалося. Ну і дозвольте також господарям нинішньої сцени Петру Савушу, заслуженому артисту України, а його дружині Валентині Савушу. Дай Боже, щоб нам задана нами була Божа благодать і мирне небо, щастя всім, здоров'я, з любов'ю до вас. Ще раз вам дякую. Yeah.